вас в ефірі найжіночніше ток-шоу «Триже плюс М» та з вами я, як завжди, Катя Лунгул. Твоє місце на кухні, а не за кермом. Жінка за кермом, як мавпа з гранатою. Коли мені не буде куди подіти гроші, я відправлю тебе в автошколу. Та багато іншого ми постійно, жінки, чуємо від чоловіків. Агов, шановні, між іншим, жінки дуже часто можуть справитись з управлінням машини краще, ніж ви. І ми знаємо, що таке муфта, турбіна, коліндвал, радіатор та багато іншого. Тож сьогодні у цій студії ми поговоримо з нашими гостями, чи місце жінки за кермом. Знайомимось з ними. Анна Коліва, психолог. Доброго дня. Анна Бічкалюк, автокоуч, інструктор. Привіт. Та Альоночка Саєнка, бізнес-вумен, тільки почала навчатися на права. Всім привіт. Чесно кажучи, з однієї сторони, тема досить іронічна, тому що анекдотів про жінок за кермом дуже багато у сучасному світі. Але з іншої сторони, ми, дівчата, не розуміємо, чому чоловіки так налаштовані негативно, коли ми за кермом. Я зараз хочу одразу попросити, щоб зараз ми з вами подивилися соцопитування чоловіків, чи вважають вони, що місце жінки за кермом, чи ні. Дивимось. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи місце жінці за кермом? Місце, якщо вона знає правила дорожнього руху. Звісно, у мене жена водить, да, за рулем, все отлично. А який стаж? Не знаю, кілька років. Жінка може сама вибирати, так само, як і будь-яка інша людина, сідати за кермо чи ні. А як це перевірити, знає вона чи ні, на дорогах, коли вже є право? Просто якщо вона гарно їздить, то... Це добре, і неважливо, чи жінка це, чи чоловік. Ну, звісно. А чому так? Ну, тому що жінка також велика, як і мужчина, то есть, це не впливає на їх стиль вождення чи ще щось. Усі правила знає? Ну, правила практично, ну, досконально, скоріше всього, що ні, тому що вони забуваються після екзаменів. Ну, основні, так, да, і придержуються. І я контролюю, щоб вона соблюдала правила дорожнього движення, коли ми в місті їздимо. Чому тоді ті чоловіки так часто жартують над ними, що вони за кермом? Даже не знаю, чесно. Ну, яка різниця мужчина – жінка? Головне, щоб вміти водити і все. Ну, а що? Це та сама людина, що і чоловік. Ну, а чому тоді жарти такі від чоловіків, коли жінка за кермом? Звідки вони? Та все стереотипи. Тож, дівчата, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи місце жінки за кермом, чи ні? З кого розпочнемо? Давайте я. Однозначно, место женщины за рулем, потому что мы делаем очень много всего, что касается по-домашнему. Мы возим детей в школу, в садике, мы отвозим маме банки, нужно съездить на дачу, кого-то отвезти, привезти в магазин с тяжелыми пакетами. Нам машина нужна важнее. От я згодна, зараз у сучасному світі жінки просто не можуть бути без машини, мені так здається. Так, Альоночка. Я только начала, да, свой путь в этом направлении. Начала почему? Потому что я активно занимаюсь сейчас множеством дел. Есть и бизнес, и спорт, и маленький ребенок, и семья, и быт. И все это хочется успевать, конечно же, быстрее. Но еще одна из причин – это, честно, даже разгрузить того же мужа. Потому что как бы это ни звучало, все равно, когда мы просим подвези, отвези, привези, что-то сделай, в любом случае это зацепает и его, и отнимает его свободное время. Плюс у него будет лишний повод расслабиться. Дякую, зараз ми до теми ще повернемось. Анечка, як ти вважаєш, як психолог, і з однієї сторони, як дівчина, яка також водить машину? В нашому столітті, 21-му столітті, взагалі дивно, що ця тема ще підіймається, але насправді вона підіймається, і дуже багато оцих хохм, анекдотів про жінок, які, до речі, задається, вигадують самі чоловіки, про те, що да, жінки да, да. Так, не місце за кермом. Але дійсно, в наш час ритм життя такий, що кермо – це вже не розкіш, це просто засіб пересування, і для того, щоб підвищити свою ефективність і свою результативність. От для чого жінці потрібно кермо. І, звичайно, для комфорту, тому що коли ми жінки психологічно знаходимося в комфорті, а машина – це все-таки комфорт, то ми і маємо гарний настрій, ми і кращі господині, ми і можемо надихати, тому машина для нас є такий, скажімо так, засіб нашого комфорту і емоційного її стабільності. Ну, а скажи, будь ласка, як ти себе відчуваєш за кермом? Скільки ти, коли почала водити машину? Менше року назад я почала водити машину і довго над цим думала, але зараз я жодної хвилини не жалкую, тому що це дійсно вже зовсім інший рівень якості якихось повсякденних справ, і це дозволяє встигати набагато більше, ніж раніше без автомобіля. Як чоловік відреагував, що ти сказала, я хочу піти в автошколу? Чи він давно тобі про це казав, що Альона, давай, іди, скільки
скільки можна мене мучити? Ні, нічого такого він не говорив. Рішення було прийнято у нас обоюдно. В автошколу я прийняла рішення йти, тому що у мене, знаєте, як буває женський такий порив, ну, наприклад, постричь чолку срочно, пойти в автошколу срочно. Вот, ну, так як у мене ще світлий цвіт волос, думаю, мені многое буде сходити з рук в даному питанні. Шучу, звісно ж. Учусь я відповідально. Але ти читала ці анекдоти, блондинка за кермом. Мало того, що жінка, так ще й блондинка, ну, в общем, все, да, все здесь. Я пошла в автошколу, потому что мне хочется вот этой свободы. Мне плюс к тому, знаете, вот мы давно закончили школу, мы давно закончили университет, а сейчас это такой выход из зоны моей комфорта, из моей зоны комфорта. Чтобы потом в нее, наверное, опять-таки и попасть отчасти. Я хочу учиться, вот мне это, во-первых, важно. Во-вторых, муж меня очень поддерживает, потому что я садилась с ним за руль 3 раза, и ни одного раза мы не поссорились даже. Поэтому я думаю, это хороший показатель, знаете, говорят. Ну, у меня многие подружки так говорят, что садишься за руль со своим мужчиной, и начинаются сразу скандалы, войны, какие-то прелии. Ой, это правильно. У меня было самое так с человеком. У нас нет. Он, конечно же, где-то там что-то может подшутить, но это все очень невинно, и учит он меня, ну, как положено, скажем так. Ну, просто он же понимает, что потом я однажды буду его возить. Ну, ему надо научить меня хорошо. А машину уже купила? Нет, тебе? Еще нет. Жду подарка на день рождения. На какой-нибудь. Муж-то посмотрит эту передачу. Але ты ему картинку, там, фотографию машины. Нет, я так не делаю. Я просто скромненько мечтаю себя и озвучиваю, что хочу. Ну, как бы, а потом уже все получится. Дякую, Аленочка. Я считаю, что это правильно, кстати, после вождения, после того получения прав, сразу сесть за руль. Потому что много женщин, когда уже прошли полностью обучение, получили права, отложили на дальний ящик в полочку где-нибудь, и машины нет, я пока мест не вожу. Проходит год, два, три, пять, хоп, мы уже все забыли. Нужно опять нанимать инструктора, опять все вспоминать. Добре, ти розпочала те, що потрібно. Скажи, будь ласка, ти одна жінка, автоінструктор, яка допомагає тільки дівчатам. Чому ти обрала саме цей шлях? Чому тільки дівчата? Ой, только девочки, потому что мужчины уже рождены, в принципе, с бензином в крови. Им все дается. Дети так уж одразу могут. Ну, это если учат. Например, как меня учил брат с 13 лет, я водила и мопеды, и мотоциклы, и машины. В принципе, у меня это все пришло с детства со мной. Я люблю очень сильно это. А у мужчин гораздо проще это все. Сел, там папа дал, там дедушка дал, там дядя сел на ЗИЛ, по полям, поскакал, нормально. Все, я уже умею водить. Приехал в город, ну, у них как-то это все легче. Мы девушки, наоборот, мы очень аккуратны. Мы очень внимательны, мы боимся повредить какую-то машину, заборчик, так же само и себя. Ни на кого не наехать. Мы будем ехать медленно, уверенно и контролировать все. А мужчины, наоборот, они резвые. Они. Поэтому больше всего, конечно, аварий приходится и на мужчин. Угу. Статистика показывает, 60% получается аварий приходится на мужчин, а 35% уже приходится для женщин. І те, що про що вона говорить, це те, як працюють стереотипи. Тому що раніше якісь стереотипи в нашому суспільстві, що чоловік має водити машину, що ключі від машини в чоловіка. Так, давайте відкотимося 30-35 років назад. Жінка за рулем, це взагалі було, ну, якесь диво, і, скажімо так, воно не поширювалося в нашому суспільстві. Тому Аня правильно говорить, тобто хлопчика вчили і привчали до машини з дитинства. Але водіння машини – це звичайний навик. Такий же, як водіння велосипеду, такий же, як інші навики, які здобуваються в процесі тренування. Тому головний принцип, якщо ми знову ж таки копнемо більш всередину психології, це тренування. Чим більше ми будемо тренуватися, тим краще ми будемо водити. Чим раніше ми почали вивчати, наприклад, мову чи водіння, тим краще нас буде виходити. І, звичайно, якщо в людини досвід і водіння з 13 років, так, то, звичайно, простіше вже в більш дорослому житті переключитися. Тому те, що говорить автокоуч, нам, ну, дуже синхронізується з якимись психологічними особливостями і засвоєння навиків. Анечка, скажи, будь ласка, як в тебе проходить навчання? До тебе можна просто прийти одразу навчатися, а потім іти в автошколу окремо? Чи ти можеш дати усі знання? Ні. Спочатку автошкола. Спочатку автошкола. Ви проходите повністю теорію, практику, ізучаєте, як з педальками совладати. Как руль крутится, кнопочки, все остальное. Позиции с инструктором. Але ж там в автошколе девчата может себя навчитися вже робити. Да, но, хочу сказать, там теорию дают больше. Мне нравится того, что там дают теорию. Даже муж, когда отправлял меня на сдавать права, я говорю, там можно права, там как у нас обычно, можно как-то где-то получить. Говорит, нет, пока мест не сходишь. Купы пока, да, купы ты, подары ты. Пока мест не сходишь в автошколу, не выучишь полностью всю теорию, ты за руль не сядешь. У меня так же, точно, никаких вариантов. Это правильное вообще. Решение, очень вообще. Правильно. Мне нравится в автошколах то, что там дают теорию, но там очень дают мало практики.
І то, що дівчатки мало часів вождіння мало з інструктором. Мало часів вождіння. Да, допустим, ПДД вони знають, правила дорожнього движення, да, знають знаки, а потім вона виїжджає сама в город і не знає, в якій полосі держатися, як їхати, куди смотреть. Когда поворачивать руль, чтобы не заехать на то же самое дерево или столбик какой-то, не повредить другую чужую машину. Вот тут, конечно, прихожу на помощь я. Значит, по мобильным телефонам вызывают Siri. Я сразу тут, я тут. Да. Поэтому прихожу уже на помощь я девочкам, которые уже имеют права. Есть уже какой-то... Е-машина. Е-машина, да. Есть страховка обязательно. Без страховки просто никак. Я не сяду за руль, если не будет страховки, естественно. И мы дальше начинаем уже свое... Сначала мы знакомимся с девушкой, естественно. А я прихожу. Если ты должна прийти в автошколу, и там ты уже поехать, то я могу прийти к тебе к дому, к садику, к школе, к работе. Я могу приехать. Мы будем с тобой кавы, будем, ну, можем попить кавы, познакомиться. Я возьму номер телефона. Обязательно. Мы можем попить кавы. И сначала, конечно, я рассказываю, беру листочек, беру тетрадку ко мне и начинаю ручкой рисовать. Круговые движения, как мы проезжаем перекрестки, где ты должна стоять, за сколько ты должна включать поворот, с какими колесами ты должна стоять, потому что если с левым поворотом ты будешь стоять, хочешь повернуть налево, да, должна пропустить весь поток. Мне девочка, в смысле должна их пропустить? А что, не я первая поворачиваю? Нет, должна пропустить, это я все рисую, прямо, направо, всех пропускаем. Стоим только с ровными колесами. Если сзади машина не успевает тормозиться, что она делает, если колеса стоят вот так? Анечка, запоминаем? Алена. Стоят так, машина сзади едет, не тормозилась, ударила тебя взад. Ты куда вылетаешь? Навстречку. Всегда стоим с ровными колесами при левом повороте. Дякую. Ну, много всего информации. Я могу полтора часа постоянно разговаривать, внимать. И, естественно, после того, как я порисовала, рассказала ей все, мы начинаем выезжать. Если девушка уже примерно понимает и знает, и говорит, Ань, я ездила за городом, в городе, но у меня присутствует маленький страх. Хорошо, я все равно вывожу на безлюдную улицу, например, Николаевка, по Варшавской, там, в этом самом, мы кружляем повороты, я смотрю, как она владеет машиной. Все ли она правильно переключает, все ли она смотрит правильно. А потом уже, естественно, мы выезжаем, допустим, на людной улице, я контролирую. Сначала я читаю дорожные знаки, я читаю дорогу, то, что я вижу. Я говорю, ты запоминаешь. И я быстро говорю, там пешеходы, там дорога, там, смотри, остановилась машина, стоп-сигналы загорелись, да, должна притормозить. Там я еще, там светофор я контролирую. И я им помогаю дальше. А на обратном движении, на следующем уроке, они читают мне уже дорогу. До речі, друзі, ми побували у гостях на одному із таких інструктажів у навчанні у пані Анни, і вона нам показала, як навчає дівчат. Дивимось. Друзі, зараз ми тихенько приїхали, завітали на парковку для того, щоб подивитися на один урок, який дає Анна своїй учениці Вікторії, яка на 9-му місяці вагітності, уявіть собі, вона ще довчається. Вікторія нам буде сьогодні показувати елементи, які потрібно навчатися для вождіння. Катюшенька, спасибо тебе большое, що ти приїхала к нам. Зараз якраз посмотриш, що ми з Вікою отрабатываємо. Ну і... Потом уже себе уже посмотришь, может быть, для себя что-нибудь интересного возьмешь. Как правильно подъехать к бордюру передним ходом для того, чтобы его не зацепить? Подъезжаем, выравниваем ровненько машинку. И мы должны выравнивай, ровно ставь ее. Подъезжаем к бордюру, и бордюр должен полностью у нас помещаться вот здесь под зеркалом. Когда бордюр появился под зеркалом, сразу стоп. До бордюра примерно остановится 15-20 сантиметров. И вы 100% уже не наедете никуда. Так. Вы даже не понимаете, как выехать правильно с парковочного места. Допустим, это парковка как гараж, или между машинами, как вот здесь стоят. Допустим, это будет на парковочка, да? Как правильно отсюда выехать и когда крутить руль, чтобы не зацепить ни гаражные ворота, ни другие машины. Итак, мы доезжаем, включаем драйв. Мы доезжаем своей средней стойкой до его фары. Все, что после фары, все, что после стойки, все безопасно. Крутим руль вправо и уезжаем. Эту машину не зацепаем, мы от нее уезжаем, ту тоже не зацепаем. Молодец. Все, останавливайся. Мы не знаем, как, когда крутить руль для того, чтобы не наехать на кустик, на заборчик, на бордюрчик и на другую машину. Итак, что мы будем делать? Мы с тобой будем включать задний ход. И ехать до нашего препятствия, сравняться нужно с ним бампером. И еще чуть-чуть отъехать. Поехали.
В зеркало контролируем. Смотри, чуть-чуть отъехала, сравняла с бампером. Хорошо. Самое главное, с той стороны нет машин, ничего нету. У тебя препятствие с правой стороны, допустим, сейчас, да? Итак, что мы делаем? Руль, задний вход, да, у тебя стоит. Руль до упора вправо. И медленно отъезжаешь, выравниваешь машину. Смотри, машина отъезжает, она препятствие не зацепает. Едешь до тех пор, пока машина полностью не выровняется. Вот, допустим, ты бы выезжала там с парковки, с какой-нибудь, с косой или прямой парковки. Ровно-ровно ставим машину. Отлично. Два оборота руля колес поставили. Хорошо. И поехали. Аня вселила уверенность, что я могу ехать, что я справлюсь, что любые ситуации, которые случаются, они все решаемы, и мы можем их контролировать. Поэтому... Анечка, спасибо тебе огромное. Такий сервіс дуже важливий, тому що люди, коли виходять з автошколи, звичайно, в автошколі таке навчання, там дуже великий ритм, і зазвичай туди ходять після роботи або після якихось справ. І дуже важливо на перших от етапах така от підтримка, про яку зараз говорить наш автокоуч, інструктор Анюта, тому що це реально, це те, що допомагає людині рушити впевнено вперед і, звичайно, орієнтуватися вже в такому бурхливому міському потоці машин. От, до речі, зараз у Альони про це і запитаємо. Перше запитання. Скажи, будь ласка, як ти обирала автошколу? У мене було два критерії, на самом деле. Вони доволі таки прості. Перше, що мені потрібно було, це мені треба було ходити утром. Тому що я вожу ребенка в садик, забираю в полчетвертого, і вечірня школа мені ніяк не підходить, як більшість людей після роботи. І я знайшла автошколу, яка працює з 9 утра. Є, набралась група, з 9 до 11 ми ходимо в автошколу і займаємося 4 дня в неділю. Также мне нужна была, чтобы была машина-автомат. Потому что я знаю, что многие люди делятся на две категории. Одни говорят, учись сразу на механике, вот потом ты как сядешь, как поедешь. Да, но и я, и муж меня в этом тоже поддержал. Просто я человек такой, мне надо сначала хотя бы понять вообще, как этот мир устроен. Вот, да, ты поймешь хотя бы основы. А потом уже, ну, если будет такая необходимость, тебе будет проще переключиться. Это для меня как, ну, более глубокое изучение, допустим, да, материала. Поэтому сразу сесть, чтобы у меня отбило всю охоту, я не хочу. Я хочу учиться, я правда хочу учиться. У меня есть книжка, которую я даже читаю, как бы это ни звучало, и планирую выучить знаки, чтобы ему говорить, какой это знак, вот так делать. А скажи, будь ласка, на каком сейчас ты этапе находишься? У нас буквально две недели занятий было. Поэтому я пока только теория, я пока еще совсем новичок, поэтому если что, то с меня взятки гладкие. А чи є в тебе в процесі теорії якісь складнощі? Учитися не складно, але для мене це абсолютно нова сфера, нове поле, приблизно так же, як для моєго мужа, це урок макіяжу, де ти нічого не знаєш. Для мене також це все, що зв'язано з машиною, з дорогою, я не маю поняття взагалі ні о чому. Ну, тобто, це чесно, я прийшла, чистий ліс, я не маю їздити на велосипеді. Тобто, для мене це навіть рівновесія тримати – велика проблема. Тому я той екземпляр, якого, якщо він навчиться, то я буду знімати сторіс і говорити, дівчатки, я виїжджаю на дорогі, всі залишайтесь вдома. І чоловіки так можуть. Мужчина не зможе мої сторіс, але вони там предупредять вже всіх. Якщо що, звони. До речі, дівчата самі підтримують оцей міф, що вони щось не вміють. Тобто, от, наприклад, навіть така розмова. Я хочу навчитися і показати всім клас. А чоловік зараз буде дивитися, Альона, ну що ти кажеш, ти красотка. Все нормально, я хочу навчитися, щоб йому, навіть щоб він мною гордився, щоб мені було, щоб я сіла за руль. Ну, знаєте, якось є, ти представляєш себе за рулем. Ну, мабуть, у кожної дівчинки є такий момент. Коли я була ще зовсім маленька, бабушка мені говорила, ти обов'язково будеш водити машину. Я говорю, бабушка, да ты что, да я же даже за велосипед не зарусь. Она говорит, нет, вот я прям вижу тебя. Знаете, как эти фильмы «Красный кабриолет», вот этот платочек. Разливается. Да. Ну, у меня, наверное, будет не так, конечно. Ну, буду поправлять ободок и говорить всем, ты что сигналишь, это будет. Человек уже знает марку машины, красный кабриолет. Давай, нет, так не будет. Но в любом случае, да, мне, конечно же, нелегко, но я понимаю, теперь у меня появился шанс. Если мне будет совсем туго, я к Ане обращусь. Хорошо, Аленочка, я хочу дать какой-то совет. Иди на механику. Мені чоловік також завжди це казав. Мені теж. Навчаєшся спочатку механіка, потім автомат. На механіці ти будеш більш зосереджена на дорозі. Потім, коли сидиш на автоматі, тобі вже там взагалі буде дві педальки, тормоз, газ, і все буде легше. Але у тебе в правах буде записано, що ти їздила на автоматі, здавала на автоматі, і ні в коєму випадку ти не маєш права сісти на механіку. Тому йди на механіку, нічого, совладаєш, всі совладали з педалями трьома. Я вообще люблю этот процесс, когда что-то происходит просто. Ты можешь вовремя оттормозиться. А я завжди путаю. Нет, путать можно только на автомате.
Газ, тормоз. У меня много учениц, я которые механике просто всегда путают просто машина 99%, что она сейчас есть на автомате и будет на автомате тоже. Поэтому мне саму себя запутать пока нежелательно. Хотя у меня есть такие мысли тоже, но я уже как-то настроилась. Но... На автомате тут два варианта. И на автомате, когда ты ездишь, ты, получается, конечно, больше контролируешь дорогу, дорожное движение, кто куда идет, все вовремя, все можешь затормозить, все. И даже под горку ты не откатываешься, ты нормально едешь, все. На механике ты более сосредоточена, ты внимательна на дороге и еще внимательнее, чем на автомате. Ну, говорят же, что скоростные машины бывают только на механике, да, вот которые для гонок. Если да, я ничего да, не путаю, да. Может быть, я, конечно, да, что-то где-то смотрела, могу. Да, там всегда но там говорят, механика. Что, да, все, которые крутые машины, не на механику. Когда у меня будет крутая машина, гоночная, я как человеку обязательно. Ань, скажи, будь ласка, на твою думку, які найбільші проблеми за кермом у дівчат? Що найчастіше не виходить? Ізначально, то, що не виходить, так це правила дорожнього движення. И незнание знаков. Естественно, перед уроком я говорю, когда записываю девочек, говорю, девчонки, повторили, выучили примерно, потом я вам все помогу, расскажу. Что они не знают? У них больше всего не то, что они не знают, а у них страх. У них страх вождения. Они садятся вот так вот, просто руки трусятся. Она не может с собой совладать. И почему? Нельзя. Это как темная комната, да? Мы не знаем, куда мы идем. Но когда уже я начинаю влаживать потихоньку в них знания, что нужно, ты должна куда посмотреть, что должна увидеть. Когда, на каком моменте крутить руль? Галочкой пометила, стикер наклеила, сказала, куда крутить руль. Когда, как правильно поставить руль, потому что, ну, не дают вообще больше информации инструктора. У меня немножечко другая методика, она больше для женщин именно специально, потому что мы визуалы, нам нужно визуально это все сделать. И когда у них уже проходит просвет, эта темная комната освещается вот таким озарением, и, в принципе, ей уже не будет страшно. У меня ученица, которая вот так вот садилась ко мне, а через 2 недели на механике поехала сама, сейчас ей звоню, говорю, ну как ты? А, так смешно было тогда вообще. Ну, ми зараз говоримо про середньостатистичний випадок, але треба розуміти, можливо, у людини є якісь життєві події, які були зв'язані з автомобілями, да. З якимись аваріями, чи вона сама була учасником ДТП в той чи іншій ролі. І тоді вже, звичайно, одного якісного інструктажу мало, тут треба працювати з оцим психологом. Страхом. Так, так. Ну, з психологом я ще працюю як психолог, я можу вислухати. Допустим, якщо ж мужчина, ти поїдеш, і він тебе скаже, вперед, їдь, нікуди не рулі, отут поверни. Подправила тебя педальками, то как твой муж, как твой ребенок? Ага, а я сделала депиляцию, а там еще что-нибудь. Мы разговариваем на разные темы. Дуже важливо эмоційний фон, правильно? Да, так, да. Я говорю, хорошо, выдохни, хорошо. Кто-то курит, кто-то не курит, выдохни, расскажи, что случилось. Представляешь, он мне сегодня доброе утро не сказал, там еще. Ну, она выговаривается, она освобождает это все. Я говорю, выдохнула, сосредоточилась на дороге и все. Да, есть такой маленький процент женщин, говорит, необучаемых, все обучаемы, но есть меланхолики, такие, да? Или есть воздушные такие женщины. У меня есть такая одна ученица. Воздушная. Ей мало внимания, ей мало концентрации вот этой на дороге, потому что я каждый раз еду и страхую ее ручник. Я к своей ученице сажусь, когда уже проездила там, допустим, 2 недели, и такая, сажусь сразу за ручник. Ань, я не понял, что держишься за ручник? Я сразу начинаю переживать. Девчата, давайте поговорим про найголовнішу, мені так здається, проблему. Це страхи. Я просто згадую свої перші уроки. Мене навчав спочатку чоловік. І коли ми виїхали на пусту дорогу вночі, я сіла за руль, і він, а, Катя, ти нас зараз уб'єш, Катя, стоп, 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 стоп. Він, чоловік зі стальною нервовою системою, почав біжати і казати, Катя, ні, іди в автошколу. І мені, і навіть зараз, мені іноді страшно сідати за кермо, і коли якась ситуація, я можу кинути просто руль. Я знаю, що цього робити не можна, але буває така стресова ситуація. Як з цим справлятися і що з цим робити, коли дівчина або боїться, це одразу до тебе, Аня, або боїться, я там думаю, я хочу піти в автошколу, але боюся, може в мене не вийде, а можливо ДТП, а що щось. Як ти вважаєш, як з цим боротися? Перед тим, як дівчина хоче сісти за кермо, їй треба визначитися, з ким вона буде вчитися. Так? Тому що, знову ж таки, чи вона буде застосовувати там, допомогу чоловіка чи близької людини, тут треба розуміти, наскільки хлопець чи чоловік готовий тебе вчити, тому що він буде переживати за тебе, він буде переживати за автомобіль. І, можливо, ці
додаткові емоції зараз неефективні для того, щоб саме він тебе навчив водити. Тому, можливо, в таких випадках, коли в чоловіка не вистачає сил, нервів, терпіння і витримки якоїсь, все-таки звертатися до людей, які, скажімо так, нейтральні по відношенню до цієї жінки. Так? Наприклад, автошкола, автокоуч. Так? Ці люди не мають, скажімо так, такої емоційної прив'язки, вони не хвилюються так за цю людину, тому що чому ці всі емоції? Ти нас уб'єш? Так, це він не знає, як... Я переживаю за чоловіка одразу. Так, ти переживаєш за чоловіка, він переживає за тебе, він переживає за машину, і виходить емоції... Більше за машину, мені тут здається. Емоції фонтаном, і тут уже немає ніякого ефективного навчання. Тому треба розуміти, чи готовий чоловік навчати і наскільки в нього витримки вистачить. А у Льони все було нормально. Мене хватає дуже терпіння, він мене вселяє туди ту уверенность, просто на стон садиться і такою прям я чувствую, що я вже богиня, я можу їхати на дорогу прям. Ти не боїшся тримати? Ні, вообще, абсолютно так. У нас поставився так вопрос, як то, що ми сразу сели. Он был рядом, да, и вот мы выехали в селе, там было безлюдное такое какое-то полуполе, полу что-то такое очень непонятное, неважно. И я училась там первые какие-то маневры делать, хотя бы разобраться, что как называется, что как держать в руках, что как работает, но в конечном итоге не было никаких там куда-то, вот этого всего не было. Если был бы крик, это, наверное, был бы первый и последний в моем случае. Треба розуміти, на що готовий чоловік. Якщо він готовий, витримка є, якщо він, в нього є такий підхід до навчання, до сприйняття цієї ситуації, то це класно, якщо він допомагає. Якщо в нього не вистачає нервів, не треба його мучити, дівчата, користуйтеся послугами професіоналів, і вони вас навчать. Я на 100% согласна. Тим більше, якщо времени не завжди вистачає, да, от тоді треба просити, що там, пожалуйста. Навіть на вихідних, коли виїжджають, процентів 10 мужчин, які не кричат. Ну да, по да, моим, не більше 10. По моїм ученицям, говорю, мой муж кричит. Он раз сел за руль, ах ти такая всякая, такая, встал, вышел, я сказала. До речі, Аня, пішком. Скажи, будь ласка, а маленькі, бо мені писали у Фейсбуці, коли я почала запитувати вашу думку, чи повинна жінка їздити за кермом, багато дівчат почали писати про те, що у мене Матіз, і чоловіки дуже нахапно себе поводять на дорозі з маленькими машинами. Угу. Ну, звісно, вони підрізають, звісно, прижимають. Ага, дівчинка. Так, Матіз не покупати. Матіз не покупати, я поняла. Я куплю себе якийсь трактор, да, або що там, джип. Покупай собі таку машину, яку ти би вже боялась. А чому повредити? Так, Аня, чому так з маленькими машинами? Я не знаю, но это очень маленький процент. Стереотипы такого, просто какие-то. Ну, может быть, стереотипы, но в основном, конечно, едет он сзади, сигналит, подвинься, давай. Ну, есть такие, допустим, ученицы, как у меня есть подружка такая, она едет 30 км в час в левом ряду. Я говорю, подвинься, говорю, 30, вправо уйди. Это когда еще до моего автокоуча. Говорит, я нормально, езжу так на учение, я езжу. Меня все нормально, обгоняют. Я говорю, ну как так? Ты должна соблюдать правила дорожного движения. Возможно, и мужчины специально начинают подрезать, фафакать, фарами моргать, одно подвинься. Одно из правил – это уважение к участникам дорожного движения. Совершенно я все учила. И насправді чоловіки часто дівчат пропускають. Ну, тобто, тут знову включається новий стереотип. Так, реально чоловіки пропускають, де треба на виїзді. Тому дуже багато, наприклад, коли я почала їздити, я, наприклад, там вирулюю з двору, і просто йдуть якісь чоловіки, там в офісі працюють, і вони зупиняються і показують мені, ну, зовсім незнайомі люди, там показують, можна ще, тому це все дуже індивідуально. Є етика водительська, так, кожен раз не можна так казати, що прям чоловіки такі противники жінки за кермом, особливо зараз чоловіки, коли говорять, ми їдемо на день народження на машині, я буду пити алкоголь, а вона мене за кермом. От тому чоловік мене відправив в автошколу. Так, тому це така скриті такі мотиви, тому всіх, ну, так. І, знову ж таки, знаєте, все ради комфорту, дивіться. Або знаєте, він мене навчив, коли він за кермом, а я поруч, і якщо я бачу, хтось когось підрізає, я одразу вікно на спускаю і «Ти куди преш? Ти куди?» Він каже, молодець, Катя, як я тебе навчив. Нужна емоції свої випльоскувати на дороги, звісно. Аня дуже багато сьогодні говорить про знаки дорожнього руху. Давайте, я зараз хочу вам запропонувати невеличкий експеримент. Я підготувала 10 знаків. Я вам буду зараз їх показувати. І, да, і ви повинні відповідати, що це за знак. Перевіримо, чи знаєте ви чи ні. Можна поміж зала брати? Я рядом. Да. Отже, дівчата, перший знак. Ну, це пішохідний переход, діти на дорозі, возле школ чаще всего. Правильно, побачила. Знак, кстати, предупреждающий, правильно, Аня? Да, там треугольнички, діти на дорозі. Ну, Аня, хоч що-то я блеснула. Блеснула.
Наступний. Это, ну, поворот направо, тоже знак предупреждающий. Алена, сейчас. Я не инструктор, я... Я не знаю сама? Показывай тем, кто знает хотя бы. У нас тоже знает, и Аня, я сдогадаюсь. Ну, я не знаю. Это опасный поворот направо. Опасный поворот направо, но предупреждающий знак. То есть ты должен обратить внимание, что есть, ну, как... Так, правильно. Наступный круговое знак. Движение Жень, тоже предупреждено. Что это так, значит? Почекай, я не знаю на деле. Но... Видите, я учила. Это пересечение с круговым движением. Так, что это значит на практике, я лично даже пока не представляю. То есть как это все будет происходить вообще. Я могу потом порисовать, если что. Главная дорога, да? Да, главная дорога. Наверное. Так. Правильно. Да. Скользко, погодные условия, нельзя, да, там что-то такое? Скользкая дорога просто. Скользкая дорога, да. Скользкая дорога, а правильно. Коли цей знак, Аня? Все, я пошла уже водить машину. Коли ви вішуєте цей знак? Давай, а в смысле вивешивается? Он же давай всегда... дальше. Ну, взаимку тільки. Ні, він може там бути, де такі складні. Висит. Это может быть скользкая дорога, не просто для того, чтобы там влажность какая-то. Болото, да, любое, там всякие покрытия. Это может быть, возможно, дорога, которая вот так вот узкие, быстро пересечениями, поворотами и всем остальным, поэтому там не разгоняться, тут может быть скользко. И очень опасно. Угу. Это так. Знак я знаю. Це знак що? Есть вырежди. Остановка. А есть парковка запрещена. Вот это остановка, по-моему, запрещена, правильно? Нет? Я не знаю, Аня. Просто что это значит. Когда у меня ехала ученица одна... Ну, скажите очень... сначала, да или нет? Скажите. Это стоянка. Стоянка запрещена. Все, когда значит, ехала запрещено. Одна ученица, и у нее был такой знак. Я говорю, скажи, пожалуйста, какой это знак? Она такая, ни хрена нельзя. Так, что это за знак, девчат? Стоп. Треба зупинитися перед тим, як продовжити рух. Да. Остановка без, движение без остановки запрещено. Запрещено. Ну, если повне название знака. То... А девчата пропускают цей знак, да, часто? Иногда девочки у меня путают. Одна у меня была ученица, я говорю, смотри, знак стоп, и под низом висела стрелочка, одностороннее движение идет слева направо. Она остановилась и начинает продолжать ехать. Я говорю, стояночка, говорю, ты же не проконтролировала левую сторону. Она говорит, а я думала, просто нужно остановиться. Остановиться и что? Вот тоже мой вопрос. Ну вот остановка без движения, без остановки запрещено. Ну еду я, знак. И что, я должна притормозить? Во-первых, что? Там дополнительные знаки дополнительные есть. Дополнительные в любом да. случае. Ты смотри, если с другой стороны, возможно, это главная дорога у тебя. С другой стороны, главная вот дорога. Уже и получилось. На передаче. Да, с другой стороны, может быть, главная дорога, а с твоей стороны, стоп. Это по-любому вот такой, как дублирующий, уступи дорогу, должна уступить кому-то. Посмотри, если одностороннее движение... Так, Аня, стоп. Дивіться, хочу сказати, як психолог. Справа в тому, що ти, наприклад... Анечка, почекай, давайте останній знак, і потім... Ми вже його озвучили, все, нам вже без... Катя, ти сама їх знаєш, скажи, ти що? Ну давай, давай. Дивіться, я там дуже часто звертала увагу в Європі, наприклад, за кордоном, всі знаки, всі світлофори, вони розміщені певним правилом на певній висоті. А у нас таке буває, знаєте, ну часто, знак на цій висоті, там десь на стовбі прибили, там десь на вище, нижче. І ти весь час поглядом то, їдеш і шукаєш, условия, да, де ці знаки, розумієте? Така якби особливість наших українських доріг, я не знаю, чи Аня підтвердиться, ну це те, що я помітила, тобто немає оцієї однаковості, розумієте? Тобто десь тут він за кущиком цей знак, да, десь тут ближче до дороги. Лично я благодарю Бога, да. Вообще, что я учусь в Кировограде, в нашем Кропивницком, маленьком, аккуратненьком, хорошеньком городочке водить машину, а не в Киеве и не в Одессе, честно, потому что вот там вот эти трамвайные колеи в Одессе, когда ты там до 10 двигаться можно, а после 10 нельзя, столько... Да, люди привыкают, я понимаю, на эти широченные улицы или там Киев, там, где люди просто, чтобы объехать, заезжают на какие-то там бордюры, ну, то есть происходят очень странные вещи, то здесь, мне кажется, лучше дорог, чтобы обучаться, наверное, нет. Дівчат, я вам зараз зачитаю 5 чоловічих міфів, які вони вважають, що це стосується до нас. Я зачитую, ви кажете, згодні чи не згодні. Перше. Багато жінок, сидячи за кермом, ставлять себе вище інших учасників дорожнього руху протилежної статі. Ну, ні, звісно. Це бред взагалі. В смислі, жінка сидіти на балісті боїться того руля чаще всього. Ні, вона така, на каблуках, в очках, сигарети, така, тудум, ну, в смислі. А ми є такі дівчата. Ну, це ісключення з правил. Є такі мужчины, которые не хамят, это тоже исключение. Mm-hmm. Ну, просто нет. Конечно, нет. Вообще. Так, друге. Красивым жінкам прощається все, конечно. Навіть порушення правил дорожнього руху. Так и есть, 100%. Ну, я надеюсь на это, что ой, так будет. Ой, не це миф. Ладно, это миф, конечно же. Это не работает. Коли ми щось нарушили, до мене підходить поліцейський, я така красивая девочка включается. Вітаю вас. Ви знаете, что я на телебаченні веду програму? А ты уверена, что это сейчас надо все говорить? А где ваши права? Я в другом городе.
другої сумочки забила, тому що я других туфля. Вони під цвіт не підходять. Тобто з цим згодні? Ну ні, ну так. 50 на 50. Так, наступне, третє. Жіноче взуття на підборах або шпильці – причина численних ДТП. Так, да, согласна 100%. Ну, я поэтому в ботиночках вийшла. Я противник очень-очень сильно. Ні в коем случае ко мне никуда никто не приходит на урок на каблуках. И девочкам я советую никаких каблуков. Возьми тапочки, переобуйся и потом дальше иди. И туфельки с собой. Красивенько вийшла. А багато хто з дівчат водять машину на високих шпильках. Да, конечно. Вот высокая шпилька, ты едешь, держишь газ и тормоз, газ и тормоз. Потом каблучок хоп, или допустим, застряла где-нибудь, да, или в коврик врезался. Что ты делаешь? До речі, дівчата, це ще може псує туфлі, так що, якщо у вас дорогі туфлі, то не варто їх, так сказати, травмувати педальками. У мене тільки одна знайома, яка ходить завжди на величезних шпильках і возить з собою в машині тапочки. Сіла в машину, перезулась, поїхала. Правильне рішення у дівчатки. Я, наприклад, теж ніколи на підборах не вожу. А сьогодні приїхала на машині на ефір? На машині, але я переобзулася. Так, наступне, четверте. Жінки потрапляють в аварії рідше, ніж чоловіки. Ну, рідше, але за останньою статистикою дуже багато ДТП саме за участю жінок. Може бути, це і за жінок. Просто шла красива, і там все. Як троє, і за жінок. І за жінок, так. Не жінки виноваті, просто... Ну. А як виноваты? Виноваты женщины, как я говорила в начале программы, максимум 35%, все остальное мужики. Но девушка, есть в одном, первое, это то, что ей купили или подарили права, и она не отучилась, она просто села в красивую машинку и поехала. Это проблема мужчин, потому что именно не она купила права, а ей подарил он, который потом, дальше она будет ездить, его возить, себя возить, детей возить. И второе, это еще, когда я женщинам, девушкам своим говорю, что ни в коем случае за рулем никакой сигареты, никакого кофе, никакого мобильного телефона. И никакого потому что... блеска, и никаких тушей. Остановись, сделай все, что тебе надо, заведись дальше и поехали. Это отвлечение. Да, так, увага розсіюється, да, еще мы отримуємо, знову ж таки, психологія в дії. Не розсіюємо увагу, дівчата. Зосереджуємося на одній справі. Женщины, наверное, больше по сторонам. Вот мы что-то шли, увидели, там заметили кого-то. Раз-раз, нам надо все посмотреть, на все обратить внимание. Мужчины, наверное, более все-таки, ну, я так думаю, опять-таки, может, стереотипно. Ну, психологічні особливості жінки, вона відразу кілька справ має робити. Да. Чоловік має робити так ту справу. Он ведет машину, ведет машину, а нам нужна да еще. Навіть історично, чоловік мав вбити мамонта, жінка мала дивитися за дітьми, підтримувати огонь, назбирати ще якихось листів на компот, вибачте. Тому жінка, вона виконує відразу кілька справ, це така наша особливість, що вона сидяна і до телефону, і до помади, і щось подивитися, тому що нам важко зосередитися, це такі особливості психологічні. Але все це тренується, тому якщо ми будемо слухати ось поради коуча по автоводінню, ми на все вийде. Так, і останнє. На думку чоловіків, жінка не повинна сидіти за кермом під час вагітності, критичних днів, клімаксу та перехідного. Ніколи тоді виходить, чи що? Та ладно, у мене животина. Только в хорошем настроении, только при правильной луне, только когда покушала, что еще дальше, список какой. Ну, можно сказать про вагітність тільки, и то с точки зору, який там місяць. Комфорта, наверное, какого-то, да. Все остальное я тоже не знаю. У меня девочка сейчас отучилась на автомате, она беременна, ей через месяц рожать уже. У нее маленький, аккуратненький животик, она маленькая. Она на пятом занятті вже поїхала сама, приїхала за мною, і поїхали на урок. Так, тобто тут вона дивиться особистий комфорт. Чоловіки, це неправда. Неправда. Так, дівчата, зараз ми проведемо ще один експеримент у нашій студії. Анечка покаже нам, як правильно, і усім телеглядачкам, як правильно припарковуватися. І так, паралельна парковка з заднім ходом між машинами. Так, Катюшенька, ти будеш впереді. Стоящая машина, ну, извини, нам нужно будет тебя повернуть вот так. Это будут твои фары. Лидочка, ты сзади стоящая машина. К такому жизнь меня не готовила. Ровненько. Да. Изначально, как мы должны определить, что вот это место мы 100% поместимся? Мы не знаем. В основном нам никто ничего не рассказывает. Метр впереди, метр сзади, ты должна поместиться. Но есть свои ориентиры. Мы подъезжаем к сзади стоящей машине. Можешь впереди, да, повернуться. Мы подъезжаем... Фары мы упоры. Хорошо. Вот, допустим, я машина. Я подъезжаю, допустим, к впереди, сзади стоящей машины и ориентируюсь своим зеркалом к ее фаре. К фаре.
ориентировалась. Хорошо. Если я впереди вижу немного колеса, впереди стоящие машины, Катюш, тебя, вижу немного колеса и немного асфальта, это 100% я помещусь в это парковочное место. Это лайфхак, который нигде не рассказывает. Итак, хорошо, теперь сама парковка. Я должна доезжать до Катюши, до впереди стоящей машины. Да? На каждой машине я выбираю свой ориентир. Я девочкам помогаю. Рисую стикером, клею что-нибудь маркером. Есть всякие такие пометочки. И рисую, где она должна видеть заднюю фару этой машины. Получается... Фара ось, нет, ну нет, ну подожди, повернись вот так вот. Вот ты стоишь, вот у тебя красивая, красивая фара из настоящей машины. Итак, я подъехала, сижу за рулем, смотрю, заднее стекло, правое заднее стекло. Я должна видеть фару, да, в заднем стекле. Я выбираю ориентиры, потом на каждой машине показываю. Хорошо, что мы делаем дальше? Мы стали, руль до упора вправо полностью, выкрутили руль до упора вправо. Едем до тех пор, пока мы с левое зеркало не увидим сзади стоящую машину. Едем, едем, видим, увидели Аню, увидели, остановились. Два оборота руля, два окошечка для девочек специально. Поставили руль ровно, заезжаем теперь на ровных колесах до тех пор, пока я в лобовое стекло сначала не увижу эту же фару. Увидела эту фару, руль до упора влево и заношу мордочку. Все, я пошла парковаться. Мы припарковались. Вообще, дякую тобі, Анечка, да, за цей експеримент. Корисно. Знаєте, наразі жінки у сучасному світі досить мобільні, універсальні, іноді здається, що їм підвладно усе на світі. Якщо ви дуже хочете водити машину, мрієте про це, не треба боятися. Бо, як вже нам сказала психолог, з усіма страхами можна легко впоратись. Головне, правильно навчитися водити машину. Обов'язково дивіться та коментуйте програму на нашому YouTube-каналі каналу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Якщо ви хочете бути гостею наступної програми, просто напишіть мені, я буду дуже рада. А з вами було найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» та я, Катя Лунгу. На все добре, па-па!